Всім привіт! З вами спонсор, і сьогодні ми будемо, точніше, я буду відповідати на ваші запитання. Ну що ж, давайте почнемо. Яка сама найкраща музика у тебе, яка була створена тобою? Ну, музика метал-версія, яка вийшла 5 січня 2024 року. Якщо ви ще не чули, то я раджу послухати. Я чув, що ти барабанщик, то питання по цьому. Які є проблеми в цьому? Почати? Тобто почати грати. І почати, по суті, вчитись. От. А далі купляти тарілки, які стоять, блін, 50 штук гривень. Пластики сотні гривень і тисячі. От. Хотів би ти показати, як ти робиш свою музику. Ну, хотів. Можливо, і покажу. Які плани на свій канал? Якесь шоу? Якесь шоу придумати і разнообразити свій канал. Привіт, ти би хотів послати друзів в своє відео в майбутньому? В принципі, хотів і хочу, кстати. У тебе буде студія своя? Скоро. Яка у тебе мрія? Набрати 100 підписників хоча б. Хоч би. Якщо в мене вийде. У тебе були проблеми з музикою, коли робив? Можна перечислити теж по пальцях. Перше це програма вилітала. Друге це коли в принципі не попадало в такт. Вот. На тебе були самахи? Боже, спав. Я та, що проти влади нічого не сказав. Щоб самахи на мене були. Не хотів би робити кліпи. Та, хотів, та ще є пару музик, які я хочу переробити на кліпи. Так, давайте ще. Там відповіді. Які жанри музики любиш? Метал, рок. Не хотів би вчити, як ти робиш свою музику. Не сильно хочу, якщо чесно. З мене вчитель такий собі. Будуть колаби? Хотілося би. Хотів би зробити пісні з вокалом. Ну, я пробував пісні з вокалом робити. Таке собі. Яке в тебе хобі? Ви ще серйозно? Якщо у тебе куплять рекламу, то що зробиш? Звісно ж, продам рекламу. Ага. У тебе буде студія? Уже відповідав на це запитання. Дякую вам за увагу. З вами був спонсор. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. На все добре.